фактично розмито. Тобто, насправді не зрозуміло, яке обладнання буде завезено, де воно буде куплене, те обладнання, що буде встановлено, для чого воно буде встановлено. Ті самі монітори, ті кристалічні, які будуть встановлюватися в автобусах приватних осіб. Ну, наскільки це хоча б з цими приватними особами погоджувалося, що там буде крутитися по тим моніторам, чи буде мати перевізник від того, щось. І пішло-пішло-поїхало. Так само по електронним квіткам. Передбачені прості квітки і імені. Правильно я розумію? Так. No. Да. Чи хто буде збирати цю інформацію? Чи має право, можливо, я не хочу знати, просто, щоб хтось знав про мої переміщення по місту там, чи ще щось. Хто буде володіти цією інформацією? Чи має право ваша фірма цим займатися? Далі. Електронна, я читаю, електронна картка, яка зберігає електронні гроші. Що значить зберігає електронні гроші? Право на сьогоднішній день таке надається лише фінустановам, наскільки я знаю. Тому в мене до договору насправді дуже багато питань. Я, можливо, навіть менше до інвестора, більше до того, хто його підписував, хто його відпрацьовував, цей договір. Чи дійсно він відповідає нашому чинному законодавству, чи можна було його заключати. Далі, я з самого початку можу почати, чи мала право Рівненська міська рада заключати якусь угоду відносно третіх осіб. Відносно комунального нашого підприємства я спорити не буду. І ми ж зустрічалися з Володимиром Євгеновичем, коли вчора, да? Я сказав конкретно, є, ми не проти електронного квитка, ми проти того, що це все випробується на нас. Ви пробуєте на комунальному підприємстві, є в нас тролейбусний парк, будь ласка, розпочинайте. Я про що?